собі більше, ніж політикам? Чи може ви вважаєте, що цій молоді треба кидатися на беркутівців і лягати під танки, повторюючи подвиг Крут? Добуває аргумент про безпечність цього протесту для влади. А які протести партійної опозиції були небезпечними для влади за останні 4 роки? Яка альтернатива цим сьогоднішнім танцям під мураженим вітром? Жалюгідність під чиї Ценюка, якому ніхто не вірить? Мати Тягнибока, якого давно вже всі розкусили? Кривомовність Кличка, камування Тучинова? І вам вина молодь, яка мерзне? Молодь, яка переконана, що нічого ніхто не підпише? Мерзне, танцює, але для чогось стоїть. Слава Україні! Героям слава! І в нас третя година, ви пам'ятаєте, що ми робимо? Їм! Погодьтеся, що це одна з найприємніших традицій нашого Майдану. І особливо для дівчаток, які не ходять так часто на футбол і не співають гімн тисячним натовпом. Давайте продовжувати робити саме так. Слава Україні! Залишається в тумані, а минуле не вигадується мені. Здається мені, все на світі знає, та машина, що кувала на калині. Я за нею дуже рада, мама за мною, і голос співає сині рідні. Батьківщину, що на світі Божий задум він гарантує, та не часу забивати косичину, і на небо найдішла рада, правильний, що мати голос не співає.